Усі ми добре пригадуємо дикий псевдоінтерв'ю Дмитрія Гордона із держзрадницею Поклонською і вбивцею українських воїнів Гіркіним. Наталія, добрий день. Я, во-первых, хочу поблагодарить вас за то, что вы согласились на это интервью. Сразу хочу сказать, что я отдаю должное вашему мужеству, вашему поступку. Так от, виявляється, що це Дмитрій Ілліч не пробивав дно. Інтерв'ю Гордона з Гіркіним та Поклонською були спецоперацією військової розвідки «Бурба». А знаєте, якою була мета у цих спецопераціях? Для того, щоб наші люди бачили роль і місце цих мерзотників. Ну, з місцем ще можна зрозуміти, в правій частині екрану Гордона, а от з роллю треба ще подумати. Мене звати Ігор Гаврищак, це «Вєстіо», і дивіться, що ми для вас приготували. Кремль пропонує Україні бути як Фінляндія. Один народний депутат винирнув в Пекіні. Скандинавія – північний край Європи. До нього зараховують три королівства – Данію, Норвегію та Швецію. У більш широкому форматі туди ще додають, наприклад, Ісландію та Фінляндію, до якої з України більше 1000 кілометрів. І здається повною нісенітницею оскандинавлювати центр Європи. Але, кажуть, такі наміри є. На зустрічі пляж з Кремля і французький президент Еммануель Макрон не лише покатались на найбільшому столі світу. Який потім став героєм мемів. Cette journée tombe 30e anniversaire de la reprise de ses relations diplomatiques. Там стала ще одна важлива річ, про яку написав New York Times. Президент Франції Еммануель Макрон у понеділок використав термін «часів холодної війни», сказавши журналістам під час польоту до Москви, що фінляндизація України була однією з моделей на столі для послаблення напруженості з Росією. Здавалось, нам до Фінляндії дуже і дуже далеко, і це логічно. Клімат, кількість населення, рівень життя зовсім інші. Але і спільна історія у нас давня та багата. Регулярні контакти України з Фінляндією формуються з 9 століття з утворенням стабільного торгового шляху із варяг у греки, який поєднав Київську державу з торговими факторіями вікінгів на території фінських племен. Князь Володимир проводив активну політику у фіно-балтійських країнах. Князь Ярослав Мудрий заснував в Естонії фортецю Тарту, вістря якої було спрямовано на панування водами Фінської затоки. А ще в нас є своя лінія Маннергейма. Де твоя лінія Маннергейма? Де твоя лінія Маннергейма? Оленів теж десь мільйон, особливо на перехрестях Харкова. Приблизно такі ж розваги у нас кожного, кожнісінького року відбуваються на водохреща. Ну, але є ще й що фінляндизувати. Ну, наприклад, щоб усіх задовільнити, прибираємо Миколая. Але й не допускаємо Діда Мороза. Дєта посередині би сошлі. Натомість тепер дітям подарунки даватиме Йолоупукі. Або ще одна проблема, яка багатьох експертів турбує, нефартовість українського прапора. Можна тоді його трішки фінляндизувати. Ай, ледь не забули, 2010 року Фінляндію визнали найкращою країною світу за версією Ньюзвік. Кажуть, то все через унікальні землі, одобрені ще з 1940-го. І імпорт цих добрив, до речі, знову може до нас потрапити. Сполучені Штати, Британія, Канада, Австралія та низка європейських країн на дипломатичному рівні бойкотують цьогорічну зимову Олімпіаду в Китаї. Україна про бойкот не заявляла, але офіційної делегації в Пекін Київ не відправляв. Не поїхав від гріха подалі і президент. Але це зовсім не означає, що українських політиків цьогоріч на іграх немає. Є ще й які. Верховна Рада після місяця канікул збирається на двотижневий карантин. Серед нардепів багато хворих, тільки в «Слузі народу» 17 людей з діагнозом коронавірус. Не витримала Верховна Рада удару коронавірусу і після канікул одразу пішла на карантин. Ні, звісно, що депутати не байдикують. Ще на березі домовились, що працюватимуть у комітетах. Всі, навіть Нестор Шуфрич, якого випадково побачили на Олімпіаді в Китаї. На це звернув увагу журналіст Євгеній Кузьменко. Ой, а хто це в нас в Олімпійському Пекіні на трибуні вболіває? Несторе Івановичу, посміхніться! Вас знімає неприхована камера.
На трибуні Нестор Іванович вболівав за нашого фігуриста Івана Шмуратко. Ну а зрештою, що йому лишається? У біатлоні ж не по носорогах з леопардами стріляють. Та й взагалі він більше по літніх видах спорту. Он в Одесі якось навіть сам ледь рекорд на 100 метрів не встановив. Але не встиг. Але якось воно не складається. Ну не міг же цілий народний депутат України на тлі ситуації в державі ось так взяти, плюнути на роботу і поїхати в Пекін дивитись Олімпіаду. Я був би дуже обережний з такими висновками, дуже обережний. Ну але ми все одно не віримо. Тим більше, що Нестор Іванович не просто так собі депутат, а голова комітету зі свободи слова. І це все пояснює. Шуфрич поїхав у Пекін відстоювати свободу слова і людські права загалом. Ось так приїде і скаже: «Ти сі ці штуки мені припиняй», а сі візьме і припинить. Ось такий от Нестор Шуфрич. Великий борець за китайську демократію. Коли прибульці підкинули Миколу Чауса в розвалі штат Вінниччина, українські спецслужби мало за нього не побилися. СБУ вихопила екс-суддю з-під носа в Національного антикорупційного бюро, а ті влаштували погоню, благаючи в гучномовець віддати топ-підозрюваного. Минуло півроку, і ажіотаж довкола Чауса спав. Настільки, що людину, яка проявила власну схильність до втечі, вирішили відпустити під три Авакови. Буває, що підозрюваний втече за кордон, і спецслужби розшукують його роками. А вже коли знайдуть, ото радість. Нарешті ж покарають. Але це не точно. Принаймні, то не у всіх країнах так. Дружина внесла за Чауса заставу у понад 700 тисяч. Все, що нажив непосильним трудом. Микола Чаус, хто забув, то такий колишній суддя. Знаєте, хто цей мощний старик? Його знали всі. Орбана судив, Юру Єнакіївського відмазував. І взагалі, то британський консерватизм асоціюється з Вінстоном Черчиллем, американський – із Рональдом Рейганом, а український консерватор – то той, що гарних консервацій на зиму наробив. У Чауса вони були еталонні – 150 тонн американської капусти. Все в одній баночці. І якщо на секунду припустити, що то була не єдина закрутка, то сума застави склала десь 1/6 банки. Ще на 5 таких вистачить. Бо зважаючи на те, з якою швидкістю Чаус дав драла за кордон минулого разу, українській Фемиді замість терезів давно пора вручити інший інструмент. Зрештою, яка користь із цього Чауса? Ти ж то глухонімой, що ли? Да. Понятно. Чаус заявляє, що втратив слух. Засідання суду перенесли. Він все одно нічого не чує, тому й розказати навряд чи може. Але якщо дружина внесла 700 штук, значить, навіщось вона це зробила, бо коли благовірний пропав, а потім з'явився онлайн, то Світлані Чаус відразу ці відосики не сподобалися. Навіть не ділитимуся цим мерзенним постановочним відео. Знаю свого чоловіка 22 роки, він на записі не схожий на себе. Він такою манерою не говорить і за всі роки ніколи не називав мене Світланою. Назвав мене Лена, а я не Лена. А коли Чаус з'явився на Вінниччині, русіка футболки, підозри могли вийти на новий рівень. Це ідеальний сюжет для порнофільму. Бо чого українська жінка чимало готова віддати, аби дізнатися, де весь цей час вештався її благовірний? А що ти? Де був, я питаю? Я же не дужав. Запорожець за Дністром – нова версія. Якраз я маю провали за дома, що не ночував. Занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі, привезли мене сюди. А потім узагалі виявиться, що дружина на НАБУ працює, як Гордон на військову розвідку. Те, як держава витрачає наші податки, завжди викликало питання. За часів Януковича, як на дріжджах розросталось Межигір'я. За Порошенка для оборонної галузі в Росії закуплялись контрабандні запчастини. За Зеленського кошти з ковідного фонду чомусь пішли на дороги. Але нарешті чиновники спромоглись витратити наші з вами гроші на дещо особливо цінне. Подейкують, незабаром воно відіграватиме значну роль в українській політиці.
В інтернет-магазинах легко знайти кульку з цифрою 8 – шар-провісник. Якщо подумки поставити йому питання про майбутнє, він нібито з точністю його передбачить. І людина знатиме, що на неї чекає або які рішення треба прийняти в майбутньому. Нещодавно свій провісник завівся у Верховній Раді. Ні, колишній учасник битви екстрасенсів не передумав скласти партбілет «Слуги народу». У Раді з'явився робот Ендрю, який знає, коли в Україні будуть високі зарплати. Це щось новеньке. Зростання нашого благополуччя Ендрю прогнозує на недалеке майбутнє. 2025. Тоді ж армія повністю перейде на контрактну, в минулому залишиться коронавірус, пенсіонерам в рамках програми «Є бабуся» роздадуть смартфони. Словом, настане процвітання та... Парламентарям Ендрю принесе користь вже сьогодні, всім окрім батьківщинівців. Кажуть, Тимошенко без того готується роботизуватися, бо ще довше залишатись у політиці. Господи, допоможи. А от у «Слузі народу» не можна замінити Оболонського. На відміну від Колі, той вчасно натискатиме кнопки. Нардеп Тищенко не встиг проголосувати, бо записував сторіс. І в нього не перегріватиметься процесор. В мідболи він час від часу глючить. Ви всі розумно, що... І ми всі це розуміємо. В ОПЗЖ на його обличчя повісять Тараса Козака, бо сильно сумують за однопартійцями, кого рік немає в Україні. Ендрю, до слова, ігнорує фразу російською та знає відповідь на питання, чий Крим. Наш. Що дуже іронічно, адже він підозріло схожий на четверту версію промобота. Цих солдатиків штампує одноіменна російська компанія, зареєстрована в Пермі. Колись навіть пиня подібному руку пожмакав. Володимир Володимирович, я промобота. Але будемо сподіватись, що це нам здалося. Шукайте нас в Телеграмі і підписуйтесь на YouTube-ресурс «Вєсті». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.